Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Невідомі дрони влупили по військовому складу БК в Воронезькій області зранку, а може і ракети. Вже 3 години продовжується детонація боєприпасів. Роззмі пишуть, що ймовірно доведеться евакуйовувати людей. Пишуть про боєголовку «Ярс», яка була на складах, її знищено. Партизани і розвідка спрацювала, удар був дуже точним. Витік радіації в підземних сховищах. Схоже, це була жирна ціль. Телеграм-канали пишуть не тільки про снаряди, але й про каби та ракети до винищувачів та бомбардувальників. Телеграм-канали пишуть також про 7 загиблих пілотів на аеродромі Балтимор. Куди завітали українські дрони, ще 17 молодих курсантів поранено. З такими темпами Росія нікого буде саджати за штурвал. Тим часом в Воронежі цілу добу горить машинобудівний завод «Енікмаш-В». Експериментальний науково-дослідний інститут ковальсько-пресового машинобудування відноситься до небагатьох науково-технічних центрів російського пресобудування з досвідом розробки технологічних процесів обробки металів тиском УМД та створення обладнання для реалізації цих техпроцесів. За даними телеграм-каналів, під час ремонту та обслуговування ракети «Ярс» пролунав вибух. Підземний ангар знищило повністю, а вибуховою хвилею змило і наземні будівлі. Деякі союзники дозволили використовувати Україні свою зброю для ударів по території Росії. Водночас є певні обмеження, які зв'язують руки українським військовим. Генерал армії, колишній голова Служби зовнішньої розвідки Микола Маламуш в етері 24-го каналу пояснив, що Україні вкрай важливо добитися дозволу на необмежені удари по території Росії, адже атаки на певні об'єкти в Росії значно полегшують ситуацію з обстрілами в Україні. Сполучені Штати Америки дозволять Києву вражати цілі в Росії на більшій відстані, якщо вона спробує розширити фронт. Хоч такі дивні обмеження не розуміють навіть деякі політики США, аргументуючи, що Україна не може навіть використовувати «Атакамс», адже дальність його ураження 300 кілометрів, а поки Україні дозволяють бити лише на 100. Питання треба ставити не просто, чи треба Україні бити по якихось нових точках у Росії. Це лише одна із складових, а треба діяти комплексно. Ми, буває, акцентуємо на якомусь одному сегменті. Сьогодні треба добиватися поставок F-16 найближчим часом, розширення можливостей «Атакамс» і збільшення їхньої кількості тощо. Наголосив Микола Маламуш, Україні також безумовно необхідно більше комплексів ППО, зокрема «Петріот». У цьому питанні, до слова, є певні зрушення. Наприклад, є інформація, що Ізраїль готовий передати свої установки Україні, хоч поки що ця угода не є підтвердженою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.